Кожне четверте сільське домогосподарство України скоротило або зупинило сільськогосподарське виробництво через війну. Про це свідчать результати опитування, проведеного продовольчою та сільськогосподарською організацією ООН серед понад 5 тисяч респондентів, що займаються дрібнотоварним виробництвом. Більше про те, як війна вплинула на сільське господарство в Україні, говоримо далі. З нами на зв'язку заступник міністра аграрної політики та продовольства України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації Денис Башлик. Пане Денисе, доброго дня, вітаємо вас в ефірі Суспільного. Вітаю. Дійсно, сьогодні було представлено результати звіту сільськогосподарської продовольчої організації ООН щодо того, який взагалі вплив війни на сільське господарство України. Але, на жаль, його цифри не дуже тішні. Ще у вересні Мінагрополітики спільно з Київською школою економіки оприлюднила оновлені збитки від війни в сільському господарстві. І тоді вже були цифри, де було показано, що втрачено майже чверть галузі. Тобто прямі збитки складали 6,6 мільярдів доларів. Тобто що таке прямі збитки? По-перше, це викрадена або знищена сільгосптехніка, це знищені потужності зберігання, це вкрадена або знищена продукція сільського господарства. Тобто все це є прямими збитками. Також є таке, як непрямі збитки. Непрямі збитки складають приблизно 34,5 мільярдів доларів. Це і недоотримана вигода, це і екологічні збитки та інші. Тобто ми розуміємо, що з кожним місяцем ці цифри прогресують. Щодо звіту FAO, вони свідчать про те, що 25% домогосподарств припинили вирощувати свою сільгоспродукцію. І ми розуміємо, наскільки це на сьогодні важливо, тому що ситуація є не простою, але в умовах, коли зупинена майже вся промисловість, аграрний сектор залишається драйвером економіки. І я хотів би нагадати, що ще до війни Україна як аграрна держава була світовим лідером з експорту по багатьох культурах. Це і соняшникова олія, і шрот, і кукуруза. І ми взагалі годували, окрім себе, близько 400 мільйонів людей у світі. Тому вже ніхто не заперечує взагалі важливість України в світовій продовольчій безпеці. Зараз кожен день з війни наші аграрії продовжують нести серйозні збитки, і втрачено понад 30% наявних посівних площ і понад 70% зрощуваних площ. Якщо робити прогноз щодо майбутнього врожаю, але насправді складно робити, тому що ситуація змінюється дуже динамічна і змінюється дуже швидко. Але цьогорічний врожай, згідно даних FAO, буде приблизно на 40% меншим, ніж той рік. І якщо говорити про посів озимих культур, то цього року скоротилися приблизно на 1 мільйон гектар, тобто на 30-35% від того року. Пане Денисе, але ми розуміємо, так. Скажіть, будь ласка, озвучені вами втрати і те, що кожне четверте домогосподарство скоротило або зупинило сільськогосподарське виробництво через війну, які це може мати у довготривалій перспективі наслідки, на вашу думку? Ну, по-перше, ми розуміємо, що сільські території і до війни в деяких районах занепадали. Це може прискорити цей процес занепаду сільських територій. Але в той же час на сьогодні урядом приймаються рішення та надається необхідна для допомога для того, щоб мінімізувати ті ризики, які виникають під час війни. Так, нещодавно була запроваджена програма щодо забезпечення засобами тимчасового зберігання, знову
ж таки разом з ФАО. На сьогодні проводяться роботи з забезпечення насіння матеріалом, тобто мінімізуються всі ризики, які виникають від війни. Але, звісно, є глобальні проблеми, це і як залишаються окупованими території, це знищені зерносховища, які потрібно будувати не один рік. Тобто такі ризики є, але ми їх намагаємось мінімізувати. І, як ви бачите, фермери продовжують працювати, незважаючи ні на щоденні бомбардування, ні на заміновані поля. Тому я впевнений, що в перспективі середньостроковій та короткостроковій все буде добре. Пане Денисе, Олександр Захарчук, представник Національного наукового центру Інституту аграрної економіки, сказав, що у 2022 році український аграрний сектор через проблеми з логістикою може зазнати майже 10 мільярдів доларів збитків. Скажіть, як саме змінилася логістика агросектору через війну? Розкажіть про це. Насправді, такі цифри – це найбільш песимістичний прогноз. Всі знаємо, що ключовою точкою, логістичною точкою були морські порти. І дійсно, після початку повномасштабного вторгнення Росії, це було дуже великою проблемою, тому що потрібно було переорієнтувати наш експорт, на, по-перше, на залізничні колії, і, по-друге, дякуючи нашим європейським партнерам, завдяки шляху Хам солідарності, так званої програмі, були розроблені альтернативні маршрути річковим транспортом. На сьогодні ми вже вийшли на довоєнний рівень експорту, який складає приблизно 6,8 мільйонів продукції в місяць. Тому дійсно такий прогноз міг би бути реальним, але на сьогодні нам вдалося подолати цю проблему. Звісно, існують проблеми з чергами на кордоні, звісно, існують проблеми з залізницею, але ми знаходимося у стані війни, але ми дуже добре долаємо ці проблеми на сьогодні, судячи з цифр, які у нас сьогодні є по експорту. Пане Денисе, що вже зараз потрібно робити, можливо, що вже зараз робиться, аби в майбутньому тих найбільш песимістичних прогнозів вдалося уникнути? Ну, насправді, на сьогодні ми бачимо три основні проблеми, які можуть бути під час весняної посівної кампанії. По-перше, це, звісно ж, брак обігових коштів у агропідприємств. Друге, це проблеми з насіннєвим матеріалом. Знову ж таки, згідно з аналізом ФАО, дефіцит насіннєвого матеріалу складатиме приблизно на 3 мільйони гектарів. Тому і третя проблема – це, звісно ж, електроенергія. На сьогодні загальна кількість необхідних генераторних потужностей для агросектору складає понад 1000 штук. Тому ми працюємо саме для того, щоб забезпечити ці нагальні проблеми, ці критичні проблеми, які очікують нас під час посівної кампанії. На сьогодні вже є ряд домовленостей з міжнародними партнерами щодо забезпечення з цих трьох напрямків. Ще раз хочу повторитись, це обігові кошти, насіннєвий матеріал та генератори. Дякуємо вам, пане Денисе, дякуємо, що знайшли час долучитися до нашої розмови. Це був Денис Башлик, заступник міністра аграрної політики та продовольства України. Ми продовжимо після короткої паузи.